Імперія – представниця рідкісної в Україні породи – італійський вовкодав. Її власниця пані Ольга ділиться – такі собаки потребують особливого догляду. І запевняє – лише виглядають небезпечними, а насправді – найдобріші істоти. Це не агресивні собаки, у них в породі агресія бракується. Тричі на день по розкладу у імперії прогулянка. На повідку Ольга тримає не лише собаку, а й пакетики, аби вчасно прибрати за твариною. У них це случається, коли случається. Якщо ти йдеш по дорозі, от ви залишите кучку, за вами йде чоловік, він вступить в цю кучку. І це буде не дуже приємно тому, хто за вами йшов. Проте таких сумлінних власників в Україні все ще одиниці, кажуть у міськраді. Тож, аби стимулювати городян прибрати за своїми улюбленцями, на виконкомі запровадили нові правила. Діятимуть вони з 1 січня і передбачають систему штрафів для недбайливих господарів. Так, на тих, хто не прибере за своїм улюбленцем, складатимуть адмінпротоколи. А слідкувати за благоустроєм буде патрульна поліція. Ми договорились із руководством поліції, з Володимиром Баганісом, про те, що вони обов'язково орієнтують личний состав на составление административных протоколов. Штрафы до 650 гривен, то есть от 300 до 650 гривен за первый раз, і якщо це повторний раз, там до 1500 гривень. Щоправда, безкоштовно пакетики для прибирання, як у Європі та США, надавати не будуть. Проте обіцяють встановити спеціальні урни для сміття. Також власникам пропонують чіпувати собак. Зі слів Михайла Лисенка, вартість процедури не перевищуватиме 280 гривень, а користі принесе чимало. Адже за спеціальним чіпом представники КП зможуть швидко знайти хазяїна, якщо тварина загубиться. Проте нововведення носить радше рекомендаційний характер. А ось намордники тепер стануть обов'язковими для всіх собак, яких вигулюють у місцях великого скупчення людей. 1 січня обіцяють змінити життя не лише домашніх улюбленців, а й безпритульних тваринок. За 2016-й у місті відловили, вакцинували та чіпували більше 600 собак. Проте, як пояснив Михайло Лисенко, такі цифри мізерні. Тож, з нового року щодня у Дніпрі діятимуть два патрулі, які відловлюватимуть щонайменше по 12 собак за зміну. Робити це обіцяють безпечно для життя безхатченків. На следующей неделе состоится тендер на приобретение двух специализированных автомобилей для перевозки бродячих животных, потому что сейчас животных перевозят там в автомобилях совершенно для этого не предусмотренных. То есть вот обычные легковые машины с какими-то там определенными изменениями, животных отлавливают, их отлавливают путем обездвиживания, мы приобрели специальное ружье. Михайло Лисенко запевняє, працювати з безпритульними тваринками будуть ретельно відібрані ним люди. Тож, всіх бажаючих допомогти запрошую на співбесіду. Аліна Салєва, Іван Пономарьов, новини 51-го.